Залишитися ситими попри темряву. Винахідливі дніпряни почали складати меню на випадок масових енерговідключень. На кухнях містян – продукти тривалого зберігання. У замітках з'являються рецепти страв, що можна готувати без електрики. Ба більше, готові накривати не буденний стіл, а святковий. Секрети швидкого і бюджетного блекаут-меню на особливий день дізнавалася наша Ніколь Савченко. На приготовление этого стола у меня ушло 2 часа. То есть я готовила самостоятельно. Мы готовим на четверых. Сосервировала я стол на четверых. На столе сейчас стоит ровно половина от того, что я приготовила. Я потратила на четверых около 1000 гривен. Лаваш, майонез, сир, овочи, гриби, консервована кукурудза, крабові палички, горіхи. Головні інгредієнти блекаут-меню. 5 видов лаваша, 3 вида сырных шариков, которые готовятся тоже в холодном способе и очень просто. Фаршированное яйцо, салат, который я назвала а-ля оливье. Экспресс-вариант оливье без вареної картоплі. Замість вареної моркви – морква по-корейски. А чи не найпростіша страва – рулети з лавашу. Самый обыкновенный майонез, ориентировочно около 50 грамм. Размазываем мы его так, чтобы у нас справа, слева, вот видите, остаются небольшие бортики. Самый обыкновенный наш любимый арахис с солью. Опять-таки посыпали. Рекомендую к арахису использовать зелень, исключительно петрушку. Петрушку люблю, она очень хорошо подчеркнет орех. А також додати до начинки шматочки сиру, викладені в шаховому порядку. Після скрутити рулет трубочкою та відправити в холодильник на кілька годин. А ще можна заморочитися і зробити складніший рулет, скрутивши разом кілька трубочок з різними начинками. Обратите внимание, что длина рулетика, она вот практически, видите, выкладываем вот от меня. Так. И третий вот так вот. Выкладываем в шахматном порядке и просто заворачиваем. Вот этот рулет, он самый специфичный, самый его надо плотненько уматывать. А получается вот такая красота. А якщо в домі є газова плита або горілка, можна й гарячих закусок накуховарити. Це закуска з грибами, кукурузою сладкою і помідорами, яка теж йде в лаваші, і вона обжарюється, сворачується конвертом, обжарюється на рослинному маслі. А майже на сухій сковородці ми приготовили чебуреки. Чебуреки у мене сьогодні специфічні, тому що, опять-таки, ми не місимо з вами тесто, у нас є з вами лаваш. А замість фаршу в чебуреках – тушенка з цибулею. Закуски гарячі й ситні. У мене проблема. Это между умными и красивыми, так сказать. Вот я не могу определиться. Мне и то, и то, и все, все мне очень сильно нравится. Мне нравятся и шарики, мне понравилось яйцо, понравился прекрасный салат, прекрасные роллы. Только что вот чебурек ем с тушенкой, ну все очень вкусно. Оцінив блекаут-меню і вегетаріанець Станіслав. Я люблю готувати і люблю, наприклад, лаваші такі використовувати чи щось таке ще. Тому дуже цікаві поїдання і рецепти, так що може поцікавитися для себе. І хоч такі страви і називаються меню блекаут, смакуватимуть вони й при світлі. І у свято та в будні. А приємного апетиту вам бажають Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».